Какая ваша команда гол забил? Это интересно. А в нашей команде Попович. Попович, как зовут его? Руслан. Это было при счете каком? 3-1. Не, при счете какому? 3-0, он один забил. Да, 3-1. Ну, в принципе, он, наскільки чувствує к себе команда, яка атмосфера, суперник найтяжчий, в принципі, з усіх, який потрапився на 1-8 вінницьким командам. Але чи є надія і завдання все ж таки захистити ту перемогу, яка була вдома? Ні, завдання тільки однозначно по перемогам. Ми будемо їхати, щоб виграти, і готуємося до цієї ігри дуже відповідально. Того сьогодні деяких людей і замінили в другому таймі для того, щоб готуємося на Україну. Зробили зміни, перестановки, тому що там деякі мікротравми були зараз. І від цього завдання тільки виграти і відстояти там Вінниччину. Спасибо. А от этот матч як от прокоментуєте? Сколько были ли шансы там на ничью хотя бы? Чего не хотіло? Ну, вы же сами видели игру, игра была адекватна, что туда, что сюда, и могли, даже при том, что у нас было удаление, могли забить третий, не знаю, как бы закончился счет. Ну, не шло ворота, и много чего не получалось, то, что под пацанов требовали, але усталость, потому что уже третью неделю играем. Суббота, среда, люди устали чуть-чуть, и оно создалось на сегодняшней игре. А вы спортивный директор, да? Я начальник команды. Начальник команды. А вот удалили...